Багатодітна сім'я Івана та Оксани Зеленько мешкає у віддаленому важкодоступному селі Бобове, яке входить до складу Углянської сільської територіальної громади. Днями пара відзначила 30-ту річницю весілля. За цей час у їх родині з'явилися на світ 11 дітей. Найстаршому сину Зеленьків 28 років, наймолодшому – 4. Владик, Ванька, Наташка, Назарчик, Светка, Іванка, Стасик. Тьомка, Ромка, Аня, Вася, Дарина, Діана, Рената. Старші сини Роман та Іван вже мають власні сім'ї і живуть окремо від батьків. А доля старшої доньки Світлани, яка розійшлася зі своїм чоловіком, змусила разом із 6 дітьми віком від 3 місяців до 9 років повернутися до батьківського будинку. Тож тепер усі вони мешкають під одним дахом. Пані Оксана рано вийшла заміж. Її наречений теж був із сім'ї, де виховували 11 дітей. Я вийшла 4 місяці на 16-й год. Мені було на 17-му родила дитину. І так і пішло. 30 году було 31 января моїй свадьбі. Свого часу батьки їздили по заробітках, а зараз увесь свій час присвячують вихованню дітей та онуків. По роботі, у трудові, всякого не проходить. По роботах їм ходила, по заробітках їм ходили, і чоловік, і я ходились. От перед мене вони ніде пійти, бо діти малі, на куди. І мої, і плюс до того дончина ще. Мало Бог помагай, Бог святий на поміч. Оксана Зеленько має почесне звання матері-героїні. Втім, із пільг, каже, залишила лише безкоштовне харчування для школярів. Була 50% знижка в оплаті за електроенергію, але зараз і того немає. Грошову допомогу отримує лише на молодших дітей. Ну, лише на малі, на сісі 3000 беру в місяці, все. У мене більше не є витка. У чоловіка доходу не є, на витка. Не п'ємо, не гуляємо. Стараємося та й все. Мама Оксана каже, діти в усьому їй допомагають, ростуть самостійними і працьовитими, вміють і їсти готувати, і за худобою доглядати. Хай би як важко не було, в усьому звикли не чекати допомоги, покладатися лише на власні сили і Божу допомогу. Мене будуть дякувати діти, я дякую Богу. І за сина, і за доньки. Вони єсмі багаті, кисьмі одні так живемо. І за труда тяжко жити, та й діти годувати, та й одівати. Малеча у великій сім'ї доглянута, охайна, в оселі затишно та тепло. От тільки як у рукавичці, адже у будинку Зеленьків усього 3 кімнати. Попри нелегкі реалії життя, сім'я Зеленьків дає надію на те, що найближчим часом малочисельне село Бобове, населення якого в останні роки стрімко скорочується, не зникне із мапи Тячівщини.